Що казали, вокзал горів, блядь. Бля, знаєш, ну рано піздець вже дохуя. Вообще. Рельси порозліталися. Ну, блядь, ну ось. Ну от лавочку поламату я бачу. Де вона вже поламана, знаєш, скільки? О, тут лівчик, поняв? Снаряди. Снаряди кидав. Хтось такий бався, що я забув вещи. Ні, ніхера тут немає, нічого тут не горіло, ребят. Кроме Все моєї чисто. папіроси. О.